Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем перший день жовтня 2024 року триває уже 951 доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Та попри війну українці не забувають і шанують свої традиції. І сьогодні відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цієї осені православні віряни вже зустрічають Покрову за новоюліанським календарем. Ще минулого року це було 14 жовтня. Так само, як і День захисників і захисниць України. Свято Покрови і День захисника України відзначаються в один день, бо здавна вважалося, що всім, хто захищає Україну, покровительствує Діва Марія. Ми щиро вітаємо наших героїв та героїнь зі святом і бажаємо, щоб кожен і кожна з них якнайшвидше повернулися додому з перемогою. На жаль, серед захисників і захисниць України є ті, що знаходяться у російських катівнях у полоні, потерпаючи від знущань та приниження людської гідності. Щонеділі в Миколаєві відбувається акція нагадування на підтримку українських військовополонених і зниклих безвісті. Не мовчи! Полон вбиває. Одним із головних меседжів крайнього мітингу було гасло «Ми – їхній голос». Також під час засідання чергової 37-ї сесії Миколаївської міської ради депутати ухвалили звернення до президента України, голови Верховної Ради України, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволенню їх з полону. А яка робота проводиться у цьому напрямку на Миколаївщині і якими є її результати, дізнаємося далі у програмі «Радіодень». Тож сьогодні сотні людей по всій Україні збиралися на урочистості з нагоди Дня захисників і захисниць України. Вони вшановували пам'ять загиблих, привертали увагу до питання полонених і підкреслювали значення цього дня не лише для військових, а й для всього суспільства. Сьогодні, як ніколи, важливо не дозволити нашому суспільству згасити вогонь надії в тих серцях, хто до сих пір знаходиться в полоні. Їхня боротьба триває, і ми маємо бути тим світлом, яке допоможе їм знайти дорогу додому, зазначає Лілія Першина, керівниця відокремленого підрозділу громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України» в Миколаївській області. Саме вона стала ініціаторкою звернення від організації до депутатського корпусу Миколаївської міської ради з проханням підтримати родини та військовополонених, яких в 21 сторіччі Росія тримає в полоні. Ми, як громадяни, розділяємо скорботу і просимо посилення контролю за цим процесом. А далі коментує Лілія Першина. Ні, в Миколаєві на сьогоднішній день створена ще й рада родин військовополонених та зниклих безвісті. Доволі велика робота ведеться в цьому напрямку. І, скажімо, наше звернення було результатом роботи з родинами зустрічей, і таке було прийнято рішення, що можемо ще звернутися до депутатів, бо, певно, не тільки наша мета – привернути увагу до цього питання. Зрозуміло, що попираються ці Женевські конвенції, немає зв'язку, немає ніяких відомостей про тих, хто знаходиться в полоні. Про зниклих безвісті так само нічого не відомо, бо країна-агресорка не надає списки, не надає підтвердження. Взагалі складно з ними співпрацювати, але ми нашим зверненням хотіли ще раз чергове попросити допомоги у депутатського корпусу, звернутися до влади країни, аби ще більше посилити саме роботу в цьому напрямку, долучати більше міжнародних партнерів, говорити з міжнародними організаціями Червоного Хреста, бо є певні і до них питання, чому так, чому не допускають їх до наших бранців країна-агресорка, що для цього робиться. І зрозуміло, що рідним болить про те, що невідомо, де рідні, в якому стані. Маленькі якісь такі звістки приходять, коли хлопці звільняються після обмінів, там, якщо якась надається інформація, там, підтвердження, що живий, там, чи
десь знаходиться, оце і все. Більше родини не володіють геть ніякою інформацією, відсутні листування, не говоримо вже про телефонні дзвінки і будь-що. Ми розуміємо, що питання обміну, воно настільки делікатне, що, не дай Боже, нашкодити цьому інноваціям, аби не було витоку цієї інформації, да? Вона є обмежена. Не на це ми нарікаємо. Ми, скажімо так, у нас немає в родин претензій будь-яких до роботи координаційного штабу, крім як подяки за підтримку будь-яку. Ну, все, що можуть, що в їхніх силах, робиться. Але, можливо, і наше звернення до депутатів і подальшому ще до керівництва країни, це тільки підсилить їхню роботу, оскільки це те, що болить нашим родинам. Депутатський склад під час засідання чергової 37-ї сесії Миколаївської міської ради голосуванням одностайно підтримав це звернення, у якому, з-поміж іншого, депутати закликають вжити дієвих заходів для повернення з полону військовослужбовців Сил оборони України. Вчергове звернутися до наших міжнародних партнерів, щоб зосередити та привернути їх увагу до ситуації з нашими полоненими та з безвісті зниклими. І вкотре нагадати Організації Об'єднаних Націй, Товариству Червоного Хреста, державним партнерам про їх зобов'язання забезпечити відправку представників цих організацій до місць утримання військовополонених. А як це було, пропоную послухати фрагмент засідання сесії Миколаївської міської ради та доповідачку з цього питання Олену Кисельову, голову постійної комісії з питань прав людини, дітей, сім'ї. Далі слухаємо. Наступним пропонується до розгляду проєкт рішення про звернення депутатів Миколаївської міської ради восьмого скликання до президента України, голови Верховної Ради України, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволенню їх з полону. Доповідач – депутат Миколаївської міської ради восьмого скликання Кисельова Олена Васильівна. Шановні колеги, стосовно цього звернення, слід зазначити таке, що до нас, як депутатів, на адресу комісії звертаються родини полонених, військових, які станом на зараз рахуються як ті, які безвісті пропали. Рішення стосуються нашої можливості безпосередньо впливати на процес визволення із полону, оскільки цим займаються спеціальні уповноважені органи. І ми, як всі громадяни України, коли такі події, визволення відбувається, разом з усіма і розділяємо таку радість повернення. Але ми і з вами, як громадяни, як депутати Миколаївської міської ради, маємо кричати про полонених, тому що кожної неділі в місті і в багатьох містах країни відбувається акція щодо звільнення з полону. І останнього разу в Миколаєві там стояла дівчинка, яка з плакатом, просто з такою назвою «Рабство починається з мовчання». Всюди кричи про полонених. Тому наше таке звернення, воно на підтримку родин, на підтримку військовополонених, про те, що їх не забувають, про те, що в 21 столітті є людоєдська країна, канібал, яка утримує людей в полоні внаслідок своєї збройної агресії. І ми, як містяни, як громадяни і як депутати Ради, підтримуємо і розділяємо і скорботу, і просимо посилення контролю за цим процесом. І особливо мені хочеться чисто, я не знаю, як сказати, по-людському, щоб для таких родин була максимально толерантне ставлення і максимальна повага, коли вони звертаються до уповноважених органів зі своїми питаннями. Прошу підтримати дане звернення. За 33, проти 0, утрималось 0, разом 33, рішення прийнято. Дякую, колеги. До слова, 12 червня цього року виконавчий комітет Миколаївської міської ради ухвалив створення координаційної ради з питань підтримки родин військовополонених та зниклих безвісті військових. Його мета – це соціальний захист і психологічна підтримка членів родин захисників, сприяння їхній реабілітації та інтеграції в суспільство. Про фінансову підтримку тут не йдеться, бо це прерогатива держави. Керівником координаційної ради є заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров, а Ольга Кременецька – його заступниця. Вона є дружиною військового, який потрапив у полон, захищаючи Маріуполь, у складі 36-ї бригади морської піхоти. І сьогодні для неї це свято з присмаком гіркоти від сліз і туги.
Для мене цей день зараз більш як день подяки всім нашим хлопцям, котрі захищають нас, завдяки котрим ми можемо вести, ну так сказати, свою боротьбу за наших рідних. Також це згадка за всіх полеглих наших героїв. І також це така вдячність нашим хлопцям, котрі знаходяться, на жаль, в російському полоні. Ми пишаємося ними за те, що вони тримаються, за те, що вони далі там борються в тих катівнях. Ну, особливо я згадую свого чоловіка, бажаю йому міцного здоров'я, бажаю йому сил триматися далі. Знаєте, так уявляю, завжди йому в думках кажу, що я завжди, як би не було, поруч з ним. Росія – це країна-терорист, вона не дотримується жодних Женевських конвенцій. Всю інформацію про мого чоловіка надають хлопці, котрі звільняються з полону. Саме від них ми дізнаємося, в якому стані наші рідні, де вони знаходяться, і хоч якусь маломальську інформацію. Ми працюємо посильно, щоб підтримувати родини військовополонених, підтримувати родини зниклих безвісті. Створили координаційну раду для того, щоб в кожної родини, котра столкнулася з такою бідою, була підтримка, щоб вони знали, куди звертатися, з якими питаннями. Також місто допомагає нам з розповсюдженням інформації про військовополонених, тому що світ повинен бачити, що дуже багато наших хлопців досі знаходяться в полоні. А як на таке звернення до Миколаївської міської ради відреагував Спартак Гукасян, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області? Та яка робота проводиться у плані допомоги родинам військовополонених у регіоні, маємо можливість зараз дізнатися. З нами на прямому зв'язку є і Спартак Гукасян, і Вадим Жепало, начальник юридичного відділу Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вітаю! Вітаємо вас і слухаємо. Ну, в першу чергу скажу так, що я це звернення безпосередньо від депутатського корпусу був ознайомлений тільки в соцмережах. Офіційно вони, якщо зверталися до Лубінця Дмитра Валерійовича, як до уповноваженого Верховної Ради з прав людини, то, мабуть, воно було відправлено безпосередньо на нього, без миколаївського представництва чи інших представництв. Але сам документ в оригіналі я не бачив. Подібне рішення приймалося також останній місяці Волинська міська рада. Схожі були, так? Ми можемо розказати радіослухачам, яким є алгоритм, коли шукають і повертають полонених? Дивіться, саму технічну частину передам слово Вадиму Миколаївичу, але з точки зору висвітлення скажу так. 22-го року, коли ми перший раз познайомились з Жепало Вадимом Миколаївичем, з того часу я пам'ятаю не менш ніж 20 чимось зустрічей з родинами військовополонених, в яких повноцінно працювала система координаційного штабу, система збору інформації, дотримання всіх вимог, інформування. Останній раз Вадим Миколаївич, ми особисто приймали участь при Лубінцу Дмитрі Валерійовичу, при уповноваженому місті Одеса, проводився захід з сім'ями. Було зібрано, якщо не помиляюсь, там майже 450, а то й більше родин, які безпосередньо мали можливість звернутися як до координаційного штабу, як до уповноваженого, так і до представників всіх військових частин і командування, які є в регіоні. Тому особисто від себе і від офісу омбудсмена вважаю, що все, що сьогодні можливо робити в форматі зустрічі, супровід цих проблематики координаційним штабом і офісом робиться на всі 100%. Може, Вадим Миколаївич додав щось більше? Я додам, пані Галина, стосовно самого механізму, куди звертатися родинам після того, як члени сім'ї наших захисників отримали сповіщення про зникнення безвісти або потрапляння в полон захисника України, їм необхідно звернутися відразу до органу поліції найближчого до них, там отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, після чого звернутися до нашого центру або за телефоном, або звернутися особисто за консультацією за адресу вулиця Нікольська, 37, де людина проводиться особиста зустріч або консультація надається, вона вноситься в реєстр оборонців українців, які подаються на обмін і відносно яких здійснюються заходи щодо
розшуку наших захисників їхнього повернення. І цей механізм потім включає у себе постійне інформування родини про ті заходи, які вживаються для його розшуку повернення з полону через посередництво особистого кабінету, який створений на сайті координаційного штабу, а також сприяння усіх органів влади, а їх більше 12, і всі ці органи, вони як єдиний механізм працюють над тим, щоб повернути захисників додому. І нагадаю, що на сьогоднішній день вже більше 3600 захисників додому з полону повернуто. Встановлено місце знаходження величезної кількості хлопців, які вважалися зниклими безвісти. Кожного тижня майже проводяться у нас в Миколаєві акції, до яких долучаємося і ми в тому числі. Проводиться комунікація з органами влади. І найголовніше про те, що і Уповноважений з прав людини, і Координаційний штаб, і Уряд України постійно звертається до усіх міжнародних організацій, проводить зустрічі з усіма міжнародними партнерами, де саме закликає до їхньої участі, до підсилення тиску на країну-агресора для того, щоб наших хлопців повернутися додому. І в Миколаєві є координаційна рада також щодо цього питання, але це наголошують на тому, що родини не можуть отримувати інформацію про своїх рідних, тільки отримують інформацію від тих, хто повертається. А от з якими іще зверненнями потрапляють до вас, пане Вадиме, або до вас, до Спартак родини, і що кажуть, що вони просять, якої допомоги? Давайте ми відразу проговоримо про те, що отримувати інформацію про те, де утримують захисника, в яких умовах, можна тільки від тої країни, не до країни, яка утримує наших захисників. А таке отримання інформації здійснюється в першу чергу через Міжнародний комітет Червоного Хреста, через який ми отримуємо підтвердження перебування захисника у полоні. Але на сьогоднішній день, як ви правильно сказали, Російська Федерація всіляко порушує правила утримання військовополонених, не допускає туди міжнародні організації, не дає можливості ні Міжнародному комітету Червоного Хреста, ні представникам інших держав відвідувати ті установи, де вони утримуються, порушує правила на права військовослужбовців на листування, на комунікацію зі своїми рідними, а зараз перейшла вже до ситуації, коли незаконно засуджують наших хлопців за скоєння нібито якихось там злочинів. Тому надавати родині захисника інформацію ми можемо виключно ту, яка має підтвердження, не з одного джерела, а декількох. Те, що хлопці, які повертаються з полону, передають інформацію, вона теж долучається, використовується для подальшого розшуку хлопців. А от надавати інформацію, яка стає відомою з інших джерел, в першу чергу оперативних, в другу чергу за рахунок інформаційних якихось ресурсів, ми не маємо можливості, тому що ця інформація є не підтверджена. Говорити людям про те, що десь там ми отам щось почули, такого права просто не маємо, тому що це буде не здійсненими обіцянками або речами, які суперечать здоровому глузду. Тому ми закликаємо усі родини, в разі, якщо їм стала відома така інформація, звертатися негайно до нас, надавати цю інформацію. Якщо вона буде співпадати з тією, яку ми отримали раніше, або ми маємо якісь підтвердження офіційні з інших джерел, обов'язково про це родини інформуються. Для цього і створюється особистий кабінет, в якому родина має можливість побачити останнє місце знаходження відомого захисника, яке підтверджується, на яке питання потрібно отримати відповідь. Друга частина питань – це питання соціального захисту наших родин, хлопців, які перебувають в полоні. Нагадую, що наразі за хлопців, які зникли безвісти або перебувають у полоні, передбачена грошова виплата членам його сім'ї у розмірі 120 тисяч гривень і трошки більше грошове забезпечення, що дозволяє їм хоча б покрити якісь свої видатки. Друге – це надання юридичної допомоги, якщо необхідно отримати якісь документи. І також ми надаємо психологічну допомогу, щоб вона змогла працювати і далі чекати свого рідного. Я ще хотів, знаєте, що додати до слів Вадима Миколаєвича, що останнім часом навіть через передачу особистих листів або з Росії, якщо вони приходять від наших хлопців, через МКЧХ передаються родичам, або ми звідси через МКЧХ також передаємо нашим хлопцям, які там знаходяться у полоні. Тому з цього боку, що сказав Вадим Миколаєвич, додається та інформація, що в деяких випадках є навіть прямі листування від людей, які знаходяться в полоні, і між родичами через міжнародні організації
і координаційний штаб, і офіс омбудсмена. Дякуємо вам, панове Спартак та Вадиме. І варто пам'ятати, що кожен з нас може зробити свій внесок для військовополонених, поширюючи інформацію, беручи участь в акціях, підтримуючи родини полонених. Разом ми можемо допомогти нашим героям відчути, що вони не самотні, і їхня боротьба має значення. Тож будемо об'єднуватися, щоб голос кожного полоненого звучав гучно та впевнено, нагадуючи світу про їхню незламність і прагнення до свободи.